І далі до головної теми цього дня. Через ракетну атаку росіян у столиці зупинили рух потягів метро на всіх гілках. Підземка стала виключно укриттям від ударів. І люди там не лише ховалися, всі охочі змогли взяти участь у тренінгах з надання домедичної допомоги. Серед учнів в підземці була і Ярина Марків. Є статистика. Якщо 20% населення вміє надавати домедичну допомогу, можна уникнути 80% смертей. У столичній підземці киян озброювали навичками порятунку життя. Умовах, які зараз склались, ці знання необхідні для кожного з нас. Короткий лікнеп. Як відновити серцевий ритм від інструкторів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Отож, перш ніж підійти до людини, яка знаходиться, ймовірно, без свідомості або в якомусь невідкладному стані, ми повинні оцінити, чи нічого вам не загрожує. Одягаєте засоби індивідуального захисту, підходите ближче до постраждалого, з'ясовуєте в оточуючих, чи хтось знає його ім'я. Хтось знає, що сталося з цією людиною. Я бачила. Що з нею сталося? Людина йшла, схопилася за груди і впала. Далі – оцінка притомності. Якщо людина без свідомості, просите оточуючих викликати швидку. Наступний крок – відновити прохідність дихальних шляхів. Підняттям нижньої щелепи. Два пальця заводимо під щелепу, підіймаємо. Оцінюємо наявність дихання. За правилом – чую, бачу, відчуваю. На все про все – 10 секунд. Нема дихання – починаємо серцево-легеневу реанімацію. Холодний розум та чіткий алгоритм дій – 28, 29, 30, компресії на грудну клітину, два вдихи в легені – допоможуть перезапустити серце і врятувати життя. Ну, у нас на це видається 5-7 хвилин. Але якщо це йдеться серцево-легенева реанімація, до цю компресію, яку от наші хлопці наші демонструють, її можна продовжити і до 10, і до 12 хвилин. При цьому фіксуємо час початку реанімації. Прогинати грудину необхідно мінімум на 5 сантиметрів. Інтенсивність – 100-120 натисків на хвилину. Лайфхак. Вловити ритм допоможе пісня «Staying Alive». Прошу. І так, доки швидка не приїде. Враховуючи обставини, в яких ми зараз живемо, так, я вважаю, що ця інформація дуже-дуже-дуже важлива, ну, і тому вирішив витратити трошки свого часу, прийняти участь в цьому процесі. Як робити серцево-легеневу реанімацію, я вже знаю, розумію. У нагоді рятівникам може стати і прилад, що є на кожній станції столичної підземки. Дефібрилятор також допомагає запускати серця. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, подробиць телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».